Вітаю на каналі Ель Сексо Гранде, мої маленькі мучачі. З вами, як завжди, я, Рікардо Лосквіртос. І сьогодні ми поговоримо про такі важливі теми, як правильно готувати східні ласощі рахат лукуні та доглядати наших любих котів породи мейн-куні. Блядь, добре, ми знімаємо, блядь, відео для каналу Добрий Добрий Рембак. А, для Добрий Рембат? Ага, треба докорінно поміняти мізансцену. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Із відео, на яке мене надихнуло інше відео на каналі, яке мені скинули побратими, бойовики. Воно називається «10 запитань механіку і водію БМП». Дуже важливе, дуже цікаве відео. Я не змарнував час на його перегляд. Я маю на увазі, що час, приділений на його перегляд, не був змарнований. І я відчув певний, скажімо так, якщо не ревнощі, але прикрість невелику у зв'язку з тим, що я не знайшов відео «10 запитань ремонтнику БМП». Так? Тобто ми можемо послухати механіка-водія, навідника, командира, ремонтника послухати. Поки що ніхто не захотів, принаймні, на відео. Тому розповім трохи я. Бо мені, як людині, яка півтора року взаємодіє з БМП, є що розповісти. В публічному просторі часто сварять ці машини, називають їх застарілими. І про це, зокрема, такий висновок, з-поміж іншого, напрошується з того відео про 10 запитань механіку-водію. Отже, перевірте, будь ласка, що ви підписані на перший український канал з ремонту оборони техніки. Поставте одразу вподобайку і давайте послухаємо, що я з висоти плінтуса, мого досвіду взаємодії з цими машинами, можу сказати. Отже, головна проблема насправді цих машин, найболючіша, з якою найчастіше звертаються механіки-водії, це залипання плунжерів карбюратора. От, карбюратори – слабке місце на цій машині об'єктивно. Вони застарілої моделі, і попри те, що їх ремонтують навіть в цивільних майстернях, де би ти не заїхав, будь-яка людина, яка в змозі перебрати мотор Карпат, вона в змозі відрегулювати належним чином і карбюратори БМП, але все ж таки плунжери там зависають, і не тільки через те, що вони перевищують строк їхнього використання, але також через заводський, скажімо так, слабкість всієї конструкції. Які ще можна відзначити суттєві проблеми? Із бойового використання, порівняно, зокрема, з західними моделями, так, і представниками Infantry Fighting Vehicle, бойові машини піхоти. Варто зазначити, що головна зброя, керовані ракети ПТУР, так, специфіка їхнього використання така, що екіпаж має, механік-водій, так, командир, мають розвернуту машину задом до противника, по якому працюють, це там танки або САУ, відкрити двері десанту, одну або краще дві, щоб не задихнутися вихлопними газами, і працювати прямою наводкою. І ось це розвертання на місці, так, щоб повернутися кормою і відпрацювати по цілі, яка рухається, це, безумовно, це серйозний тактичний мінус. В цьому машина програє, на відміну від сучасних зразків західної техніки, де керовані ракети незалежні відносно основного ствола. Так. Що ще можна зазначити? Бракує ручок. Тобто на штурвалі плаву заднього ходу. Тобто це чудово знають екіпажі машин, так, які плавають періодично, хай не часто, але плавають. Штурвал позаду, посередині між десантами, який у нас основну мету має керування машиною наплаву вправо-вліво, так, відповідно. На ньому об'єктивно бракує ручок, ми їх доробляємо від себе, періодично встановлюємо, люди дуже вдячні. Кресленики цих ручок шукайте в описі під відео. Це таке недопрацювання. Що ще може відзначити?
круглі отвори, так, задраєні кришками, лючки круглі в десанті позаду машини. На той випадок, коли ми глухнемо на плаву, передбачене використання весел, так, тобто ми вставляємо весла, відкриваємо кришки люків, вилазимо, вставляємо весла і веслуємо. Проблема БМП в тому, що ці... Не усміхайся, будь ласка, це серйозне відео. Не передбачено штатною комплектацією машини. Ви їх не знайдете в ZIP-ах, їх доводиться виготовляти самостійно. І ми тут в Рембаті, коли не зайняті безпосередньо виконанням робіт, пов'язаних із налагодженням там, трансмісії, башти і решти вузлів машини, виготовляємо весла для цих машин. От. Постав відео на паузу, будь ласка. Добрий, блядь, що ти городиш? От. Ось це запитання аналогічне виникає під час перегляду того відео, в якому взяли людину, я не знаю, чи він механік-водій, але, скоріше, просто людина в чистій формі і бронежилеті, яка сидить біля машини і розповідає абсолютно космічні речі, від яких просто відвалюється щелепа. І побратими бойові, які мені скинули це відео, вони мені зателефонували і сказали: добре, це реально хітяра, це можна живіт порвати. Сидить чувак, розповідає різну херню. Ти просто послухай, що вони розповідають на повному серйозі. Я не занурювався в історію каналу, в політику, яку він провадить, але вони там, у них фігурує якась банка, якісь фінансові збори. Про які банки, про які збори, про які гроші може йти мова, коли чувак сидить і вистібує фантастичну єресь, просто так, абсолютну ахінею. Панове, що коїться, я не знаю. Я припускаю, що, можливо, вони зняли цей віруснячок саме для того, щоб мехводи України перекидали одне одному і казали: послухайте, що це за ахінея, я не знаю. Але, чесно, я прикро вражений і дуже хочу сподіватися, що той канал, він провадить дійсно політику, там, фінансову, на щиру підтримку України, але... це відео мені особисто і тим, з ким я спілкуюся, хто мінімально пристойно знається, хоча б ази знає з експлуатації БМП, абсолютно ніякої довіри і серйозного ставлення не викликає. А щодо питань до ремонтника, я вам скажу насправді серйозно і щиро, що тупих запитань ремонтнику, на мою скромну думку, не буває. І я радий всім запитанням, які мені ставлять люди найрізноманітнішого характеру, хай навіть неймовірно наївні, бо вони мене спонукають по щораз в голові перемотувати нюанси і нерідко розглядати ситуацію, вузол, його роботу в різних умовах із нових ракурсів. І періодично, систематично перечитувати літературу. Військовий ремонт, ТО і Е, заводські книги по вузлах конкретно, налаштуваннях. А дійсно, тупе в плані беззмістовне запитання, яке я зустрічав, інколи зустрічаю досі, воно притаманне, скажімо так, людям, які мало досвідчені безпосередньо щодо взаємодії із залізом, зокрема радянським, так, із мазутом, гайками, металом, вузлами. І, зокрема, це притаманно командирам малодосвідченим, так. От запитання, коли машина поїде. Тому що щира відповідь на це запитання, коли дасть Господь Бог. Чому? Тому що ця техніка, вона систематично змушує промовляти хоча б подумки фразу
ого, а так можна було? Ти це серйозно? Це метал, який розсипається буквально в руках в найнеочікуваніші моменти. І складається з низки вузлів, які часто густо, зокрема через свій вік і здебільшого малограмотну експлуатацію, мають таку характерну рису виходити з ладу в абсолютно непередбачувані моменти. І коли тобі здається, що тобі достатньо докрутити от буквально оці два болтики, і за 15 хвилин ти закінчуєш весь обсяг робіт, у тебе, умовно кажучи, бах, і ще тиждень роботи. Ось так. Тому що щось десь прогнило, щось десь виявилося ексклюзивної модифікації унікальної, на що немає частин, доводиться креативити. Тому запитуйте, будь ласка, мене, запитуйте більш досвідчених побратимів, міркуйте, читайте, аналізуйте. Майте успіх. І мені, зокрема, пишіть будь-які запитання, телефонуйте. Попри робочий графік, я знаходжу час, принаймні, перетелефоновувати, так? Радий спілкуванню, радий, тому що є люди, які переймаються долею машин, а відповідно і власною долею, і усвідомлюють, що ці речі, стан машини, життя та здоров'я екіпажу та успіх бойової операції нерозривно пов'язані. Немає тупих запитань, не соромтесь запитань. А запитання, коли машина поїде? Коли Бог дасть? Слава любому Господу за все, слава нації, слава Україні. Дякую всім за підтримку, будьте бережені. До зустрічі!